Міжвоєнне рівне. Всього за 18 років хаотичні вулиці з дерев'яними помешканнями перетворилися на місто з унікальними спорудами та сучасним районом. Тоді ж варшавські архітектори розробили генеральний план розвитку міста, який визначив його нинішній вигляд. Знайомтеся, це докторка архітектури Ольга Михайлишин. Вона досліджує міста, що після 1921 року увійшли до складу Другої Речі Посполитої. Працюючи в архівах, науковиця вивчає документи, зокрема ті, що стосуються Рівного. Незважаючи на те, що Рівне стало одним з найбільших міст, все-таки довгий час, починаючи з 20-х років, воно ще ніби спало в своєму архітектурному і суспільному, напевно, житті. Можливо, це було пов'язано з такою різкою зміною, а може навпаки, зміни не доходили так швидко, якби цього хотіли всі. І влада, і мешканці, і, напевно, і власник. Змінився час, змінилась навіть суспільна формація. Поступово від ось такого феодального, занедбаного, сонного містечка місто Рівне якраз на початку ХХ століття поступово вступало в індустріальну епоху, так як і весь світ. Але відлуння цієї індустріальної епохи і взагалі поступ дуже-дуже мало відчувався в цей час. Це було пов'язано з тим, що, входячи до складу Волинського воєводства, воно не мало статусу, але в той же час підкреслювалась його вага. Кривими, незабрукованими і без тротуарів. Такими вулицями було складно ходити, писали гості тодішнього Рівного. Ще більше їх дивували побілені вапном будки, які стояли у самісінькому центрі. Це були сімейні клозети, з яких поширювався сморід. Вбиралень у помешканнях тоді не було, так само, як і каналізації у місті. Став та заплави річки Устя, що були частиною одного із найбільших палацово-паркових комплексів у Східній Європі колись, залишилися без догляду господарів і перетворилися на болота. Польська влада взялася за упорядкування цієї території у першу чергу. Після 28-го року були здійснені великі комплексні роботи з меліорації, осушення цієї частини. І перед владою постало питання, а що ж в цьому місці розташувати? Першою ідеєю, яка була запропонована приблизно після 1928 року, стало будівництво ось тут великого житлового кварталу. Нового, абсолютно нової якості, неподібного на те, якими були житлові квартали в історичному центрі міста. Але, як говорить стаття в газеті «Місцевий рівненське ехо», головний архітектор міста критично поставився до цієї ідеї, говорячи про те, що на болоті дуже важко будувати житло і висловив великий сумнів в тому, чи буде зручно і комфортно тут проживати. І саме в той час уже новим архітектором міста, головним архітектором міста, яким недовгий час був Семен Юліанович Сидорчук, була висловлена ідея збудувати, розпланувати тут міський парк. Парк тут з'явиться пізніше. Тим часом у палаці Любомирських, куди колись приїжджав король та перші особи держави, знову проводили світські заходи. На них часто були присутні офіцери з дружинами. Офіційний захід, який проводив або Рівненське повітове староство, або міське управління, ну, безперечно, там поряд з такими, ну, найвищими чиновниками місцевими були запрошувалися і військове керівництво. Я натрапила на оголошення, в якому було написано, що там якась перукарня надає знижки дружинам офіцерів. Ще при Російській імперії дислокація військового гарнізону визначила образ Рівного як міста. У його західній частині спорудили комплекс військових казарм, який виділявся на фоні переважно дерев'яної забудови.
польська влада у свою чергу спорудила ось ці багатоквартирні будинки для офіцерів з рівнем комфорту, про який навряд чи здогадувалися тодішні місцеві жителі. Військовий гарнізон, який тут одразу розмістили, не мав прекрасні умови для проживання. Але в той же час не було передбачено особливого типу будівель для військового командування, для керівництва, для офіцерів або для підофіцерів, як тоді називали молодший командний склад. І існував в Другій Речі Посполитій такий фундуш квартирунку військового, який займався розробкою проєктів, фінансуванням будівництва житла на приєднаних територіях у східних воєводствах Другої Речі Посполитої. В тому числі в місті Рівному було запроєктовано і збудовано 3 будинки для військових, зокрема для офіцерів і підофіцерів. 2 з них ми бачимо ось тут поруч. Квартири тут були різного типу, різної кількості приміщень житлових. Обов'язково передбачали декілька спалень, робочий кабінет, загальна кімната, їдальня, плюс наявність водопроводу і каналізації було явною перевагою порівняно з усім новим будівництвом, яке відбувалось в місті наприкінці 20-х років. Польське керівництво дбало також про дозвілля військових. Поруч збудували будинок солдата, де можна було подивитися фільми, концерти, пограти у казино. Подібні до нього були збудовані в інших містах Польщі. Чи не вперше тут з'явився кінотеатр? Важливе таке технічне досягнення, до якого могли долучитися і військові, і не тільки офіцери, але й солдати, тому що фактично цей будинок був збудований як будинок жолнєжа, тобто солдата. Збудований, точно невідомо його дату будівництва, але ми можемо вважати, що це середина 20-х років, зважаючи на його архітектурну стилістику. Але про те, що цей будинок був дійсно справді унікальним, свідчить навіть те, що в одному з звітів, який був опублікований військовим відомством, був поміщений план і фотографія інтер'єру цього об'єкту. Поруч з будинком офіцерів спорудили костел. Його стиль репрезентував архітектурні тенденції свого часу. На початку 30-х років був створений проєкт варшавським архітектором Вітольдом Чечетом Данілевичем, завдяки якому був збудований один з найбільших костелів римо-католицьких, який представляв в своєму чистому вигляді, в архітектурній стилістиці, стиль конструктивізм. Збудований костел був дуже швидко, фактично за 2 роки, тому що надавали пожертви і прості містяни, і військові, звичайно, і також надавали пожертви навіть сенатори польські. Поки у західній частині військові облаштовували добробут офіцерів та солдат гарнізону, цивільна влада вирішувала проблеми розвитку міської інфраструктури. Розпочалося будівництво каналізації та проведення водопроводу. Невдовзі третина населення міста була забезпечена цими комунальними зручностями. З 29-го року це питання стало вже підніматися, і за документами вже в 1935 році в центрі міста було прокладено труби, і 255 будинків вже були під'єднані до води. А через пару років, вже напередодні Другої світової війни, вже 1500 будинків були з водою. І взагалом 16 тисяч населення місцевого мали в себе вдома воду. Будівництво житла у міжвоєнному Рівному здійснювали переважно за індивідуальними проєктами. Заможні городяни їх замовляли у архітекторів-поляків. Вони після економічної кризи наприкінці 20-х років приїздили у східні воєводства для роботи у будівельних відділах місцевих адміністрацій, займалися приватною практикою. Відтак у місті з'явилося декілька сотень унікальних котеджів-вілл. Зокрема, цей будинок у стилі модерн по вулиці Симона Петлюри запроєктував Валерій Свінтоховський. Головний акцент у композиції вілли – кутовий півкруглий еркер.
Одним з перших будинків, який був виконаний за індивідуальним проєктом, став житловий будинок власника пивзаводу Герша Пісюка, який був збудований і запроєктований ще в середині 1920-х років. Він став одним з перших. Він є унікальним як з точки зору свого зовнішнього вигляду, є таким конгломератом різноманітних стилів, трошки польського національного стилю, на жаль, це непомітно, бо втрачений дах, трошки функціоналізму, такий спрощений фасад, а трошки, напевно, власного смаку архітектора і власного бачення замовника. Все це поєднано в його образі. Будинок зберігся практично в незмінному вигляді, що є цінним для міста. Неподалік власника пивзаводу своє помешкання облаштував і бургомістр, міський голова Рівного Володимир Боярський. Його будинок запроєктовано у садибному стилі. У місті будували житло і за типовими проєктами. Була започаткована акція загальнодержавна будівництва так званих ужендничих колоній або колоній для державних службовців. Це були житлові квартали, які розплановувались для всіх повітових міст, для воєводських міст на східних ресах. В тому числі такий квартал з'явився в місті Рівному. І зразком забудови цього кварталу є будинок, який зберігся до нашого часу, один єдиний. І можна побачити, яким чином уявлялося життя еліти місцевої в той час. Будинок розташований поруч з невеликим палісадником, двоквартирний. Квартири ми розташовувалися в двох рівнях. Тут були всі комфортні умови для проживання, як житлові кімнати, так і всі комунальні зручності. Невдовзі поруч із колонією чиновників польська влада запроєктувала район для проживання міської еліти. Якщо військове містечко часів Російської імперії значною мірою визначило міський статус Рівного, то район Грабник – цивілізаційний напрямок його розвитку. Тутешні напівкруглі вулички були відголоском європейської концепції міста-саду. Площа району становила 69 гектарів. Грабник – так називався мисливський парк князів Любомирських колись. Схожого за плануванням району не було у сусідніх містах. Тобто маємо таку криволінійну вулицю, яка на себе збирає так звані вулиці-промені. Унікальність району полягає в тому, що коли він розплановувався, було продумано і його всю соціальну інфраструктуру. Тобто було визначене місце під будівництво школи. Було заплановано, що в найнижчій території цієї ділянки, яка була незручна для будівництва, але в той час дуже необхідна, було заплановано, задумано розбивку парку міського. Тому що парків і рекреаційних зон дуже не вистачало на той час в місті. І фактично треба віддати знову таки належне владі, що все було розплановано відповідно до проєкту. А ділянки роздані представникам міської еліти, вчителі, службовці, лікарі. Не скажу, що це була тільки польська інтелігенція, українська також, єврейська також, але будинки, які будувалися тут, будувалися за індивідуальними проєктами. І середовище, яке сформувалось насправді, відповідає тим ідеальним уявленням, про які я говорила раніше. І дотепер цей район насправді є елітним. Парк облаштували та відкрили у 1933 році. Проте заплановану на районі школу не встигли спорудити, бо почалася Друга світова війна. Так само не вдалося добудувати приміщення сучасної школи номер 15. Після Другої світової війни це зробить радянська влада. З'явилися нові будівельні норми, з'явилися типові проекти, з'явився обов'язок проєктувати і будувати при кожній школі спортивну залу або спортивні майданчики. З'явились так звані йорданівські майданчики або йорданівські сади, які розташовувалися на шкільному подвір'ї, де обов'язковим елементом були майданчики для ігор, для рухливих ігор різних вікових груп учнів, які навчалися, для майданчики для тихого відпочинку, для фізкультури, для зарядки.
І фактично у всіх школах, які проєктувалися на той момент в Рівному, в міжвоєнний час, такі елементи були присутні. Зокрема, гарним прикладом є середня школа номер 15, а колись перша українська гімназія, в складі проєкту якої був запроєктований спортивний зал. На жаль, проєкт не був реалізований, тому що її, цю школу не встигли добудувати в міжвоєнний час, а добудовували вже після Другої світової війни. У Варшаві дбали про здоров'я дорослого населення також. Крім того, у центрі міста працювали розважальні заклади. В Рівному для мешканців цього міста були побудовані два досить сучасних на той час басейни, де дуже любили відпочивати рівняни. І зберіглося дуже багато фотографій, де ми можемо подивитися, якраз як відпочивали на природі наші предки. Що стосується, наприклад, прогулянки, дуже часто закінчувалися якраз відвідування ресторанів, кафе, кав'ярень. Наприклад, адресна книга по Рівному за 1930 рік, вона зазначає, що тільки на одній центральній вулиці 3 мая було 6 цукерень, 3 кав'ярні і 2 ресторани. Згадується, наприклад, ресторан «Кавказ», в якому полюбляли відпочивати місцеве і заїжджа чиновництво, там лісопромисловці, якісь там багаті люди, які сиділи так вальяжно розкинувшись в кріслах і попивали виборову. Так газета описувала, як відпочивали такі заможні люди. Поштамп, збудований у стилі конструктивізм, став архітектурною родзинкою міжвоєнного міста. Проєкт для Рівного виконали у бюро при Міністерстві пошти і телеграфу. Його фахівці розробляли креслення багатофункціональних будівель зв'язку для всієї Польщі. Дослідники, які займаються дослідженням архітектури саме ось такого типу будівель, говорять, що Рівненський поштамп був взагалі одним з найкращих, одним з найдосконаліших з точки зору функції, одним з найцікавіших з точки зору стилістики і одним з найяскравіших зразків саме такого пізнього міжвоєнного модернізму в Волинському воєводстві і, звичайно, в місті Рівному. Можна сказати, що це одна з найбільш таких виразних будівель, яка представляє стиль польського конструктивізму у його такому завершеному, довершеному вигляді. Цікавий цей об'єкт тим, що тут сформований не тільки образ його архітектурний ззовні, але був сформований і прекрасний, цілісний інтер'єр, який відображав ідею функціональної архітектури, ідею перетікання просторів. Відвідувачі поштампу через скляні перегородки спостерігали за процесами, що відбувалися у виробничих приміщеннях. Ця прозорість, підкреслена і світловим ліхтарем, розташованим над головним залом, були складовими ідеї перетікання простору. Після нещодавньої реконструкції інтер'єру такий ефект сприйняття втратився. У 1928 році польська влада затвердила норми, які детально вказували, що і як будувати у містах. З'явилися поняття щільності забудови, червоної лінії, яка вказувала межі вулиць та кварталів. Нормалізувалася висота будівель у різних районах міста, а також необхідна площа озеленення. Польська влада дбала про розвиток міст у довгостроковій перспективі. Відтак, було оголошено конкурс на створення загального плану забудови Рівного. В конкурсі взяло участь 19 авторських колективів, які представили свої роботи. В результаті розгляду переможцем став проект відомих варшавських урбаністів, містобудівників, які мали величезний досвід проєктування генеральних планів, зокрема, створювали генеральний план Варшави. Це Мариля Буцькевичувна і Владислав Вічуркевич. Чим цікавий цей генплан? Цікавий тим, що
все, що передбачалось, передбачалось робити по правилах. Тобто, по-перше, було строго розділено територію міста на різні функціональні зони. Було визначено зону промислову на території міста, що стало новацією. Було визначено, де мають розташовуватися житлові квартали, висотність забудови, їхня вогнетривкість. Тобто, було визначено, де можна будувати кам'яні будівлі, а де можна будувати будівлі з дерева. Було визначено, де будуть розплановані, розташовані міські парки, де мають бути збудовані школи, де мають бути збудовані лікувальні заклади. Цей план Товариство польських урбаністів визнало взірцевим. Його не реалізували через початок війни. Натомість він ліг в основу генеральних планів радянської влади. Пропонувалося створити магістраль-дублер, яка би дублювала вулицю Соборну, яка, як ви знаєте, є основною вулицею в місті. Планувалося, що буде дублер, який пройде фактично від вулиці Галера, колишньої вулиці Галера, зараз 16 липня. Цей дублер пройде аж до річки Устя. В такий спосіб планувалося, що головна вулиця буде розвантажена. Планувалося прокласти ще одну вулицю, яка би поєднала північну частину і південну частину міста, мала пролягати вздовж русла річки Устя, фактично від новоствореної промислової зони, аж до самого центру. Це теж була гарна раціональна думка, і як стверджують і мешканці міста, і професіонали, фахівці, архітектори, містобудівники, її зараз дуже не вистачає в місті. Отже, за 18 років Рівне із провінційного містечка перетворилося на міський центр. Місто отримало імпульс для розвитку на кілька десятиліть наперед. Після 1917 року, коли воно залишалося невеликим повітовим центром, який функціонував, який мав давню історію, але функціонував і завдячував своєму розвитку значною мірою військовому містечку, яке розташовувалося тут з початку ХХ століття, то уже в міжвоєнний час воно не набуло, на жаль, статусу воєводського центру, але знову-таки залишилось центром повіту. Але, напевно, вперше за багато століть відчуло себе об'єктом уваги зі сторони фахівців, зі сторони влади, яка дбала про розвиток міста і хотіла змінити його образ. Чи все вдалося? Напевно, не все. Думаю, тільки з тої причини, що просто не вистачило часу. Але якщо пройтися цим історичним містом, історичними вуличками, подивитися на те, що збереглося від того міжвоєнного Рівного, ми бачимо, наскільки це середовище, будівлі, архітектура, дух відрізняється від того, що тут було до 1917 року.